Робота гуманітарного штабу Ріната Ахметова на непідконтрольній території заблокована вже четвертий день. Без доступу на Донбас-арену штаб не може роздати набори виживання. Люди йдуть на пункти видачі, і тисячі дзвінків надходять на гарячу лінію. Сотні тисяч нужденних на межі виживання. Арена милосердя – стадіон, який рятує життя мирних жителів протягом усього воєнного конфлікту на Донбасі. Гордость, одним словом, Донбасу. А зараз боль і сожаління. Боль і сожаління о том, що таке відбувалося. Люди приходять, щоб отримати набори виживання, і вперше за 2,5 роки йдуть з порожніми руками. Необхідна ця допомога. Без доступу на Донбас-арену робота гуманітарного штабу тут неможлива. У нас немає доступу до документації, у нас немає доступу до брендованої одежди. У нас абсолютно нет доступа для того, чтобы мы могли сегодня вести дальнейшую деятельность, направленную на то, чтобы людям выдать набор. Аби уникнути провокацій, директор гуманітарного штабу окремо наголосив, інформації про те, що зараз із продуктами на Донбас-арені та на пунктах видачі, в керівництва і співробітників штабу немає. Сотні тисяч нужденних залишилися без допомоги. На гарячу лінію гуманітарного штабу за останні дні надійшло понад 15 тисяч дзвінків. Ми розуміємо, що допомога Ахметова допомагає людям вижити. У нього іскрення, душевне і абсолютно лічне бажання і стремління допомогти своїм землякам. Озброєні люди без пояснення причин зайняли спортивно-тренувальну базу «Шахтаря» і Донбас-арену. Зажечь лампочки на стадионе – это очень легко. Я думаю, каждый из нас это может сделать. Мне кажется, сложнее всего построить этот стадион. И мы все прекрасно знаем, кто в этот стадион вложил свою любовь, свою душу, свое сердце. Об этом знают и помнят не только жителі Донецька, Донбасу, України, але й всієї Європи, всього світу. 28 пунктів видачі допомоги на непідконтрольній території зараз вимушено не працюють. На підконтрольній видача наборів виживання триває. За 2,5 роки допомогу Ріната Ахметова отримали 1 145 000 жителів Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. Вікторія Чистюхіна, Євген Якунін. Для сьогодні канал «Україна». Щодо подій на тимчасово неконтрольованій території Донецької та Луганської областей зробила заяву група СКМ. Група СКМ завжди працювала і продовжує працювати виключно в рамках українського законодавства. Зокрема, наші підприємства на неконтрольованих територіях. І жодний тиск не змусить нас змінити юрисдикцію наших активів. Ми забезпечуємо робочими місцями сотні тисяч людей у різних регіонах країни – від сходу до заходу, зокрема і на тимчасово непідконтрольних Україні територіях. Ми постачаємо до будинків мільйонів українців тепло, електрику та газ. СКМ – одна з небагатьох сполучних ланок між контрольованими і неконтрольованими територіями України. Навіть незважаючи на складну політичну ситуацію в країні та військові дії, всі активи групи СКМ у повному обсязі сплачують податки і збори до українського бюджету. З початку конфлікту на Донбасі група СКМ загалом сплатила до державного бюджету понад 100 мільярдів гривень податків, 10% з яких забезпечили підприємства, що працюють на неконтрольованих територіях. Ми вважаємо приватну власність суверенною, а вимогу про перереєстрацію своїх підприємств і сплату податків самопроголошеним ДНР і ЛНР неприйнятною. Заява групи СКМ.